Ну що, шановні, вже будемо збиратись додому. Я думав вже знімати вам відео, що Саша молодець, риби наловив, а Валік тільки відосики знімав. Але бачите, щось і Валік показав. Щось теж Валік способен, тільки не тільки відео знімати. Бачите, які красавчики, і карась такий гарний. Тільки трохи на камері все менше, як воно є. Дивіться, який красавець. Ну, такий кілограмчика 2 є в ньому. Хоча на відео якесь таке маленьке. Ну нічого, добре, отакий релакс моральний. Бачите, звісно, хотіли ми сьогодні бомбанути коропа великого, але Сомік він і справив цю обстановку. Тому, ну ось так. Отаке, бачите, гарне місце тут.